Дорогі партнери, доброго дня. Почалася осінь, так? І давайте ми сьогодні поговоримо дуже конкретно про ті продукти чи серії, чи групи продуктів, які ми не просто можемо, а маємо запропонувати своїм клієнтам у цей період. Тобто можна буде використовувати цю презентацію, ви можете зробити свою, розміщайте просто у всіх своїх соцмережах. Саме оці, як сказати, крапки прикладання сили. Бо саме це зараз найбільш буде актуальним, найбільш потрібним і найбільш востребованим. Так? І поїхали. Давайте. Так? Сама перша проблема, найголовніша, не стільки найголовніша, скільки найпоширеніша восени, це сезонне випадіння волосся. Тобто, це навіть люди, в яких, більш-менш, скажімо, всі дефіцити восполнені, все нормально, але восени, щось в нас від тварин, від звірят є, і ми теж міняємо трошки своє волосся. Дуже багато людей скаржаться у цей період саме на таке випадіння. Особливо після такого спекотного літа, як було. І це буде просто такий непочатий край роботи в цьому плані. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, звичайно, в першу чергу нашу серію Hair System проти випадіння волосся, причому одразу дуже наголошу всю серію. Будь ласка, не нехтуйте кроком 6 добавкою проти випадіння волосся, комплексом цим нашим. Він чудово діє. Чомусь, коли я бачу питання, то в нас найбільш востребованим є шампунь. Шампунь за рахунок того, що він на голові в нас там буквально перший раз хвилинку і потім 2 хвилинки. Це підтримуючий засіб. А більш активно діють інші засоби з цієї лінійки. Тобто не акцентуйтеся на шампуні. І акцентуйтеся обов'язково на дієтичній добавці, на комплексі проти випадіння волосся крок 6. Його обов'язково. Використовуємо всю серію. Це ті зауваження, тобто ви викладаєте, ви говорите про випадіння сезонне волосся, ви пропонуєте цю серію, і для вас є обов'язковим пам'ятати те, що потрібно використовувати всю серію, що шампунь не є основним засобом, щоб не нехтувати кроком 6, обов'язково його використовувати. І на що зверніть обов'язкову увагу, якщо клієнт скаржиться, що зараз випадіння є дуже сильним, просто сиплеться волосся, то ми есенцію стимулятор трошки притримуємо, починаємо з другого кроку і далі, а коли таке сильне випадіння зменшиться, воно не закінчиться, ще почне зменшуватися, і вже можна буде стимулювати зростання. Тоді підключаємо вже і крок перший, бо він і зупиняє, але він більше стимулює зростання, так? Тому, коли сильне йде випадіння, це ще трошки не його час. Його підключаємо трошки пізніше. Так? Далі. І якому порядку ми використовуємо ці засоби? Це теж дуже часте питання. По-перше, ось дивіться, на першій позиції стоїть зовсім навіть не засоби серії Hair System. Ви, коли клієнт взяв серію, ви йому розповідаєте, пишете, розповідаєте і так далі, що перед тим, як використовувати, потрібно дуже ретельно прочесати волосся щіткою для волосся. Обов'язково. Бо це вас убереже від чого? Іноді до серії відношення покупців
Воно іноді таке цікаве, в якому плані. Я вже 2 дні користуюсь шампунем, а в мене волосся не перестало випадати волосся. Я почала мити голову з використанням шампуню і бальзаму, і просто під час миття просто купу волосся в мене ось прямо іноді навіть фотографії присилають, що ось скільки волосся випало під час миття. Тут є 2 моменти. По-перше, дійсно обов'язково прочесати волосся. Щоб наше волосся, воно випадає, воно не миттєво випадає. Немає такого, щоб перейшло волосся в стадію телегена, да? І раз сьогодні, і бац, і випало. Ні, воно так підходить до краю, сидить на краю прірви, думає ще. Його вже цибулинка вже відмерла. Але за рахунок м'язів, тих мікром'язів, що оточують, як це сказати, фолікул, да, вихід волосся, воно утримується. І під час миття, і навіть не стільки під час миття, а коли пішли вже кремові структури, там бальзам, маска і так далі, вони всі виймають це волосся. І здається, що ой, посилилося випадіння. А насправді це забирається те, що має забратися. І не може нова волосинка вирости просто так, десь в іншому місці. Вона буде рости з того ж фолікула, але його треба звільнити, так? І для чого потрібно розчесати волосся? Бо ви знаєте, да, так як пишуть, там від 50 до 100 волосинок в нас випадає кожного дня. І якщо людина не просто там 3 дні не розчісувалася, а якщо навіть вона вже сьогодні ходила, да, і не розчесалась, не побачила, що при розчісуванні пішли ці 50 волосинок чи 100 волосинок при випадінні і більше, то вони підуть під час миття, і людина скаже, клієнт скаже, від ваших засобів тільки збільшується випадіння. Ні. Хто вже користувався, хто вже пропонував клієнта, хто вже працював з цією серією, чудово знають, наскільки добре вона працює, наскільки якісно вона працює, який гарний вона дає результат. Але іноді новачки, коли перший раз пропонують і отримують такі від клієнтів відгуки, вони лякаються і пишуть нам, от я тому хочу вас провести через всі моменти, які можуть бути на цьому шляху, так, розчесали. Потім, я казала про як есенцію стимулятор, що її не завжди одразу ми вводимо, але, наприклад, вводимо, так, перший крок. Сухе волосся, не мочимо волосся. На шкіру голови наносимо, на прикореневу зону наносимо есенцію стимулятор. І тримаємо 5-15 хвилин. До її складу входить екстракт червоного перцю. Реакція рецепторів на нього різна у різних людей. Хтось взагалі нічого не почує, не відчує і потім скаже, що нічого взагалі не було, мені сказали, буде пекти, а воно нічого не пече, ніякого подразнення немає. Все нормально, вона працює. Така чутливість рецепторів. Комусь, навпаки, буде сильно пекти. Можна тримати менше, тобто 5 хвилин. А можна що зробити? Це цю есенцію змішати з невеликою кількістю будь-якої рослинної олії, з невеликою кількістю, і нанести таким чином. Рослинна олія зменшить це відчуття печіння, але засіб буде чудово працювати так, як йому і потрібно. Потримали, так? Потім миємо голову, миємо волосся шампунем проти випадіння волосся, крок 2. Перший раз миємо просто так, як звичайно. Тобто наносимо, промиваємо шкіру голови, біля коріння, пінка ця стікає, промиваємо по довжині волосся.
І тобто отакого миття не потрібно, миємо під шкіру по голови і потім стікає по волосю піна. Пропускаємо навіть цю піну. І потім повторюємо, але тут же шампунь залишаємо буквально на 1-2 хвилини. Він під час другого нанесення буде вже пінитися сильніше, і краще по довжині вже ця піна і очистить саме волосся, а на шкірі голови хвилинку 2 потримуємо, да? щоб і шампунь спрацював добре. Так? Наступний крок у нас це бальзам. Да? Ми використовуємо бальзам після кожного миття голови. Наносимо, і його завжди частіше бальзами там менше тримають, але тут ми тримаємо хоча б 5-10 хвилин, так, і змиваємо. Це після кожного так миття, але після кожного 3-4 миття ми замість бальзаму використовуємо маску проти випадіння волосся. Наносимо маску на чисте вологе волосся і шкіру голови, злегка масажуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, і потім змиваємо теплою водою. І чому такий складний, да, тут кожний таса, а 3-4 замінюємо, да? Завжди пишеться на масках, да, там використовувати 2 рази на тиждень. Але якщо людина миє голову кожен день, а якщо людина миє голову раз в 5 днів, да, при сухому більш волоссі, тобто ми тут не зупиняємося, не зосереджуємося на тому, що 2 рази на тиждень, а кожне 3-4 миття. Є таке ще питання, що пропонується, наприклад, маску, а потім після маски ще й бальзам. У даному випадку це не потрібно, це більше стосується тих ситуацій, коли в масці немає засобів, які полегшують розчісування, кондиціонують волосся і так далі. Ці масці все це є, тобто тут не потрібно цього робити. Це ускладнює процес, забирає багато часу, але тут цього не потрібно. Тобто кожного разу бальзам, кожне 3-4 миття маска. Так, далі. І наступний засіб у нас сироватка спрей проти випадіння волосся. Цим засобом, цією сироваткою потрібно користуватися кожного дня. В ідеалі 2 рази на день. Розумію, що хтось може забувати мінімум 1, а взагалі 2 рази на день. Незалежно від того, чисте волосся, не помили голову, наносимо по проділах, робимо проділи, наносимо, напшикуємо на шкіру голови, і пальчиками також робимо масаж такий коротенький і не змиваємо все. Вона не буде ні жирніти, не склеювати волосся, все буде нормально, ви можете нормально з нею, наносячи кожен день, і якщо не кожен день при цьому миєте голову, то все буде абсолютно нормально, вона чудово з цим справляється і вона дуже добре працює. Для чоловіків це взагалі самий головний, оце два головні засоби. Це сироватка спрей при порідінні волосся і облесінні. І дієтична добавка крок 6. Обов'язково дієтичну добавку. Ви побачите, і укріплює волосся, зменшує випадіння, і поступово, це навіть не з першого курсу ви це побачите, може при повторах вже буде це потрібен вже час, щоб волосся відросло, ви побачите, що структура волосся стане іншою. Бо добре укріплює структуру волосся, воно за рахунок того, що трошки буде потовщувати саму волосинку кожну, волосся буде взагалі виглядати густішим. Я дуже рекомендую цю добавку, добавок з кремнієм. Їх небагато. І вони дуже дорогі. У нас вона за помірну таку для такого засобу за кошти, але добре дуже працює. По 1-2 капсули, по одній капсулі 1-2 рази на день під час їжі. Приймаємо 2 місяці, потім можемо зробити на місяць-два перерву,
і потім знову можемо повторити. Так, далі. Це, що стосується у нас те, що стосувалося волосся. І ще я хочу сказати про серію Hair System, що щоб побачити дійсно чудовий результат, 2 місяці потрібно користуватися, бо це особливості самого життєвого циклу волосся. Так? Все, пройшли. Це була перша проблема. І проблема номер 2 – це після спекотного сухого такого літа зневоднена шкіра. Зневоднена, вона стає більш чутливою, вона виглядає більш сухою, і навіть жирна шкіра стає. Вона зневоднена, вона стає більш чутливою, ще більше пори видні. Вона реагує на вмивання, на все. Тобто, зневоднення це одна з найпоширених також проблем. А зараз і після літа, і продовжується сухий період, що зараз восени, міняється погода, і це все не підтримує вологість шкіри, тобто зовнішнє середовище, воно тільки сприяє того, що проблема може і посилюватися. Ми пропонуємо всю нашу лінійку серії Skin Lab, лінійку Essence. Веган-косметика, найсучасніші інгредієнти провідних німецьких, швейцарських, французьких, американських та італійських виробників з доведеною дією. Як вона працює? Там ми, коли розбирали цю серію, я говорила про те, що поки інші просто зволожують, ми працюємо над тим, що ми вирішуємо проблему зневодненої шкіри. Так? Не просто зволожити і через півдня вона знов зневоднена, а працюємо над тим, щоб взагалі пішла ця проблема. Тут, по-перше, каскадне зволоження. Тобто на всіх рівнях від поверхневих шарах і до більш глибоких шарів. І зволоження, воно миттєве, і воно пролонговане, воно на протязі періоду довгого підтримується. Але ще ця серія сприяє відновленню нашого захисного бар'єру шкіри, через який, якщо він як решето, то вода і випаровується, як через решето. Це підтримка каркасу шкіри основного, це турбота про мікрофлору шкіри, і це активна регенерація. Так? І що я хочу вам сказати? Так далі. Я просто пропоную, скажіть своїм клієнткам, своїм подругам, своїм родичкам, і просто напишіть в своїх соцмережах, що зроби на пробу, да? Зроби одну єдину заміну в своєму догляді. Заміни свій тонік, яким ти користуєшся, на проколагеновий зволожуючий тонер Skin Lab Essence. Ти просто побачиш, ти відчуєш, яким зволоженим, яким свіжим, як стане твоє обличчя, як ніби ти повернулася з відпочинку, відчуватися шкіра буде по-іншому. І ти просто прибіжиш до мене за всією серією. І що хочу тут сказати, що усі засоби, як ви знаєте про це, всі засоби Skin Lab Essence, крім пілінгу кислотного, я про нього скажу, чудово поєднуються з засобами інших наших серій. Тобто тут ситуація, якщо клієнт каже, що мені потрібно, але я не можу матеріально взяти всю серію. Тут можна брати просто по одному продукту і вводити це в свій догляд. Тобто в ідеалі, як завжди, вся серія не в ідеалі, але людина це відчує і потім буде свідомо планувати далі покупки цієї серії. Так? Далі. І це проблема зневодненої шкіри. Так? І це було 2 проблеми. А тепер про те, що для чого, для яких продуктів
Осінь – це є найкращий сезон, щоб або ввести продукти ці і далі ними користуватися, або пройти курс. І осінь – це якраз найкращий, просто найчудовіший час для кислотних пілінгів. І наш вибір – це регенеруючий кислотний гель-пілінг потрійної дії серії Skin Lab Essence, який буде мати результат хто користується, бо чоловікам, звичайно, буде мати який результат після цього пілінгу. Шкіра набуває дуже доглянутого. Оце таке, знаєте, природне сяєння. Ви просто з першого разу на чолі це побачите, що шкіра от як відполірована. Буде прибиратися просто з кожним разом. Швидко прибереться свіжоповерхнева пігментація, а інші пігментні плями стануть значно світліші. І саме цей пілінг, він дозволяє дібратися і до більш глибоких, більш давніх плям. Так? Будуть чисті звужені пори, буде розглажене, підтягнуте і обличчя, яке буде виглядати дійсно більш молодим, більш свіжим, як ніби тільки що повернулися з відпочинку. Пілінг фантастичний. Він спокійний, але дуже дієвий. Так? Ми так відрегулювали склад кислот, кількість кислот і pH, що він спокійно працює, але дуже чудово. Він дає з першого разу видно. Що ми можемо зараз рекомендувати? Зараз восени пройти курс таких 10 пілінгів по 1-2 процедурі на тиждень. 1-2 це стосується, тобто для більш сухої шкіри по одній процедурі, для жирної шкіри можна підходить для всіх типів шкіри. Регулюємо тільки частоту використання і може, якщо більш чутлива шкіра, то часто так? Можна орієнтовно з 16 років, але вагітним годуючим мамам не рекомендуємо, бо тут, по-перше, саліцилова кислота до 2%, це вже от межа така, після якої вже не можна, до 2% можна, після не можна. Але взагалі більш чутлива шкіра під час вагітності і годування дитини, і вона більш схильна до появи пігментації. Тобто давайте ми її не будемо турбувати, а зробимо все потім, а в цей період будемо користуватися іншими засобами. Так? Яким чином ми його використовуємо? Ну, ми всюди, як ви бачите, і в вебінарах я кажу, що не більше 2 разів на тиждень. Обмежуємо двома разами на тиждень, але в залежності від того, який тип шкіри, я вже сказала, суха чутлива шкіра це може бути і 1 раз на 10 днів. І так поступово через зиму з цим проходимо. Жирно це може бути 2 рази на тиждень. Очищаємо шкіру за допомогою проколагенового зволожуючого гель-шовку для вмивання. Але якщо ви взяли пілінг догляд, а у вас якась інша серія, то залишаєте свій. Ну, тобто очищаєте шкіру за допомогою очищуючого засобу. Тонік не наносимо, ні тонік, ні тонер. Промикаємо шкіру рушником і даємо їй повністю висохнути. Шкіра має бути суха, і потім наносимо гель-пілінг тонким шаром. Особливо ті, хто робить перші рази, хто не користувався раніше засобами з кислотами. Чим більш волога шкіра, тим більше вірогідність подразнення, реакції подразнення. Тому на суху шкіру наносимо, так? Наносимо тонким шаром. Акуратненько розподіляємо, беремо краще кісточку, пласкову. Акуратно розподіляємо, обходимо зони навколо очей і навколо губ. Перший раз тримаємо 5 хвилин. Хто робив вже пілінги кислотні, я зразу скажу, з 10 можете починати. А так з 5 хвилин. І поступово кожен раз подивилися, чудово, все взагалі ніякого щипало, немає, трошки пощіпувало.
але ніякого нічого немає. Наступний раз 10 і потім доходимо до 15 хвилин. Мало того, коли ви вже звикнете, коли ви будете вже таким досвідченим користувачем пілінгу, і хочете ще посилити його дію, особливо там десь на чолі, десь між бровами, в тих якихось ділянках, де потрібно більше уваги, то можна, от підсихає, да, там 10 хвилин, підсихає вже цей тонкий шар, то ви берете і ще один шар наносите. Чим більше шарів ви нанесете, тим більш активною буде дія. Але я дуже прошу з цим не стільки обережненько, ви нічого там не зробите, нічого не перепалите, нічого ні. Але відчуття можуть бути не дуже приємні. Тут поступово. Тут там флакон достатній 30 мл. Це не так, як іноді професійні пілінги, там 3-5 мл є і таке, і це баснословні гроші просто. Тут у нас є чим користуватися, є як експериментувати. Тобто вводьте спокійненько, так? Але не бійтеся. Тобто все нормально, збільшили, все нормально, дійшли до 15 хвилин. Все нормально, через наступного разу потримали і там на 7-10 хвилині, ага, вже підсохло, наносите ще один шар. Тобто обережненько, але креативненько. І потім зливаємо великою кількістю води кімнатної температури, навіть може трошки прохолодною. Тільки не холодною, да, а прохолодною. Чим більш тепла, гаряча буде вода, тим більше ризик виникнення подразнення. Тому вмиваємося спокійною прохолодною водою. І все-таки там кислоти, да? Бажано спочатку зняти це спонжем, так? Не терти тільки, а поверхнево зняти, а вже потім дуже добре промити, змити це великою кількістю води. І після цього промикаємо і наносимо у послідовності зволожуючий тонер, сироватка бустер, крем. Я тут, хоча б або тонер, або сироватку пропоную взяти саме з есенсу. Тому що ви побачите, от як шкіра просто проковтне всю цю вологу, це те, тут дуже, от на попередньому вебінарі я говорила про те, що обов'язково глибоке очищення, пілінги, тому що якщо ж є нашарування, або шкіра більш товста, або є гіперкератоз, то гірше працюють всі інші засоби. І тут от просто таке наочне ви побачите, наочний такий приклад, коли ви все змиєте і нанесете той же тонер, як шкіра просто, я кажу, просто проковтне це, нанесете сиворотку, вона і сиворотку проковтне, і потім і дуже добре крем буде вбиратися. Тобто ви все це побачите, і шкіра буде просто чудо. Так, далі. Наступний у нас це третя проблема. Так? Це теж така розповсюджена пігментні плями після сонячного літа. Це саме UV-індуковані, тобто це ті, які під впливом сонця, да? Недостатньо захищено було, довго перебувало, не завжди і сонцезахисний засіб повністю справляється і так далі. Чим вирішує? Звичайно, ми це вирішуємо за допомогою серії Skin Lab Brilliance. І зверніть увагу на те, і в нас і у коментарях, у відгуках на сайті про це пишуть, що дійсно це правда, так воно і є, що засоби Skin Lab Brilliance, вони коригують не тільки пігментацію, а будь-які нерівності тону. Це і тьмяність, забруднені пори, це застійні почервоніння,
Це застійні червоні плями постакне, це гіперпігментація, це звичайно, це перше, на що вона спрямована. Завдання серії це, ви знаєте, освітлити, вирівняти тон шкіри, надати сяючого молодого вигляду красивого. Продукти не містять агресивних компонентів, тобто, типу того ж гідрохінону, який чудово працює, але має може мати певні ускладнення. Тому ми цього не використовуємо. Тут дуже діючі, дуже активні, але, як сказати, не агресивні компоненти. І всі формули, всі ці компоненти, вони натурального походження. Але більша частина з них удосконалена за рахунок сучасних біотехнологій. Так? Тобто не просто взяли якусь рослину, яка має відбілюючу дію, а попрацював над нею, щоб все з неї взяти, щоб вони працювати на освітлення. І вся серія веган-продуктів. Так? Далі. Це те, що стосувалося освітлення, вирівнювання тону. І третя була проблема. Три проблеми. І осінь найкращий час, тобто це не стільки проблема, а осінь найкращий час, щоб почати використовувати продукти з ретинолом. Ретинол буде працювати і на анті-ейдж, і буде працювати на, цей анті-ейдж також є над щільністю шкіри, і так далі. В першу чергу тут буде омолоджуюча дія, бо там у нас ретинол, він у дуже спокійній концентрації, але там в цих засобах такий комплекс, що він, як анті-ейдж, працює дуже добре. Так? В нас є 3 продукти. Тобто рішення, як брати ретинол, і звідки брати ретинол, в яких продуктах. Це розгладжуючий денний крем-філер, це з серії SkinLab Anti-Age. Це регенеруючий, підтягуючий нічний крем з ретинолом. І це антиоксидантно омолоджуюча сироватка. От у цих продуктах є ретинол. Ретинол там комплекс фактично з ретинолом, він в олії, щоб він ще зменшити його, можливо, подразнюючу дію. Але ви знаєте, я дивлюся і по відгукам, слава Богу, все спокійно, навіть хто з чутливою шкірою, цей ретинол дуже чудово. Він навіть не помічають, як його вводять. Тобто спокійно дуже. Далі. Це тому, що дуже продумано насправді формула і дуже гарні компоненти, там якості компоненти, бо можна ввести за назвою добрі компоненти, а можна погані якості. Тут просто супер. Так, всі ці 3 засоби містять ретинол, тому вагітним годуючим мамам використовувати не рекомендовано. При чутливій шкірі, це вже, я кажу, досвід показав, що все спокійно, так? Але, так, знаєте, коли не бачиш, то я просто всюди соломки підстилаю. При дуже чутливій шкірі вводимо поступово. Спочатку денний, нічний, а потім починаємо вводити сироватку, спочатку 1 раз на день ввечері, а потім вранці і ввечері. Це те, що стосується, і використовуємо тонер-есенцію, якщо не використовуємо сироватку, то використовуємо більше тонеру, так? А якщо це креми, але з тонером, як їх суміщати, і в невеликій кількості, якщо використовуємо сироватку. І також, як і перед кислотним пілінгом, перед нанесенням цих засобів, дайте повністю вибратися усім попереднім засобом, щоб шкіра була суха. Тут вже не стільки через можливість подразнення, а тому, що ретинол дуже краще взагалі працює так через суху шкіру. І сироватку не наносимо на зону під очима або
Так і можна, да? Ми ж говорили, що якщо не написано, то можна. Але в даному випадку тоді наносимо крем, спочатку крем під очі, а потім наносимо сироватку. Там така кількість ретинолу, що вона може використовуватися і назовні під очима. Але знов-таки підкладемо соломку і спочатку нанесемо крем, а потім нанесемо сироватку, буде все чудово і все дуже спокійно. Підходять ці засоби для всіх типів шкір. Так? І це, власне, те, що я хотіла сьогодні вам розказати. Так? Тобто, ви бачите три проблеми, які зараз дуже актуальні. Це волосся, випадіння, це зневоднення шкіри, і це гіперпігментація після літа. Тобто викладаємо в своїх там соцмережах, там, де ви взагалі пропонуєте, якщо ви очно працюєте з клієнтами, то акцентуємо на цих трьох проблемах. Так? І пропонуємо, як ті засоби, для яких зараз найкращий час, це кислотний пілінг, і це оці три засоби з ретинолом, і починаємо їх вводити, і далі вже ними користуємося. Дуже дякую за увагу. Це, власне, все, що я хотіла розказати, і дуже пропоную на цьому зробити великий акцент і пропонувати ці продукти. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.